У зв'язку з ситуацією, що виникла через аварію і відсутність питної води, хочемо сказати всім батькам, одеситам, що заклади освіти відповідно до діючих санітарних норм забезпечені добовим запасом води і сьогодні працюють у штатному режимі. Ті дитячі садочки, де є проблеми певні, переходять на режим роботи чергової групи. На завтра, якщо ситуація, ми сподіваємося, що вона вирішиться, але якщо будуть якісь проблеми і ще не буде відновлена постача води, буде організовано підвоз і чергові групи працюватимуть обов'язково. Тому якщо нема де залишити дитину, необхідно звертатись до навчального закладу і її перебування там буде забезпечено.